друзі, знову в нашому активі п'ятниця, 22 листопада. Що цікавіше, це вже вечір п'ятниці, коли вже в місті відчувається такий спокій, а люди розуміють, що попереду вихідні, і усім хочеться такого комфорту і затишку. Ну і я, звісно, завжди вам пропоную додати трішки звуку, оскільки рідна хвиля вас вітає. Ну і, звісно, сьогодні знову програма в нашому ефірі, яка називається «Нам час поговорити». І сьогодні ми обрали дуже хвилюючу особисто для мене тему. Це не скорені хворобою, усі різні, але усі рівні. Ось так. Люди, які справді, попри випробування в житті, стають все сильнішими, які своїм прикладом захоплюють та надихають. Люди, про яких хочеться розповідати суспільству, бо вони контролюють своє життя, а не навпаки. Не життя чи якісь там обставини контролюють їх. Це люди із інвалідністю і з певними проблемами здоров'я. І сьогодні я рада вітати у нашій студії унікальних людей, які знані у нашому регіоні, і завітали, погодилися завітати до нас. Це Сергій Ковальчук. Вітання вам, доброго вечора. Вітання, студію, вітання, радіослухачі. Так, Бориславчанин Сергій Ковальчук. Дякуємо, що приїхали. Лідія Кріпак із чоловіком Андрієм. Сім'я Кріпак, вітаю вас. Добрий рада вечір. Також бачити. Микола Воцюцяк. Доброго дня. Вітання. Так, наш постійний слухач. Мушу так зазначити. Так, також дрогобичанин. Ну і громадська активістка із Борислава Лідія Мазурчак. Вітаю люди... вас. Вітаю. І ці люди погодилися сьогодні зачепити з нами важливі теми. Особливо мені хочеться зачепити тему розуміння громадськості, громадськістю проблем, з якими стикаються люди, із певними проблемами здоров'я, з інвалідністю, про бар'єри різні фізичні, інформаційні, ментальні, і про те, як їх долати. Так, на ці теми треба розмовляти, ну і звісно, якщо у вас є якісь запитання до людей, які сьогодні у нас в студії, то пишіть, коментуйте. Ми будемо зачитувати їх в ефірі, оскільки нам час про це поговорити. Ось так. І, звісно, мабуть, варто задуматися кожному із нас, що знайдеться парадоксально, але кожен член суспільства сам наражається на ці бар'єри, інколи сам їх створює, не знаю чому. Будемо сьогодні розбиратися, мабуть, детальніше, але ми ніхто ні від чого ніколи не застраховані. Тому якось треба більше поглинати цю тему, більше її розвивати, ну і, звісно, робити так, щоб усім нам було комфортно. Так, ну і, звісно, таке перше запитання до Сергія Ковальчука. Так, це чоловік, якого знають не тільки у рідному Бориславі, а й за його межами. Правда? І він працює, майструє, займається спортом, а ще любить подорожувати. Правда, він змушений просуватися на інвалідному візку. Розкажіть, будь ласка, як попри це ви можете робити стільки роботи? Ну, справа в тому, що я вже як захворів, як 12 років, мене перейшов на візочок. Так же само я не мав такого розуміння, що це є людина з інвалідністю. На жаль, у нас більше в суспільстві також цього, ну, дуже мало людей розуміють. Перший початок мені був дуже важкий, я був в лежачому стані, але з допомогою сина, з допомогою і близьких, і рідних, я піднявся трошечки, зібрався з силами і почав працювати на будівництві. Так що у нас появилося, як у місті кажуть, і професія візочника будівництва. Але як ви так обрали таку професію, попри все? Ну, я до цього займався. Сам будівництвом, але я був більш по камінярам, але обрав я професію собі камінщика був. А зараз, на даний час, я займаюся камінами, як і домашніми, так і садовими, мангалами, садовими камінами. Також майструю євроремонти роблю. Що доскладно, звичайно, важко дуже, але все можливо. Основне – пристосовуватися, хотіти цього, не замежовувати себе, не дивитися, що на тебе люди дивляться косо, і ти якось, щоб себе, то я стараюся бути в позитиві і від цього брати позитивні речі, які я можу творити. І доволі я вам скажу, що досить багато знаю людей з інвалідністю, які досить талантливі, досить мають багато різних таких, дійсно, що можна тільки бажати, що такий талант передати людині, яка би була фізично хіба можливо зробити це. Наше суспільство мало підтримує людей із інвалідністю, щоб дати їм поштовх працювати. Як і з боку держави, так і з боку підприємців.
Ну, це дуже така тема зачіпаюча для інвалідності людей, дуже важка. А за останні роки бачите якісь позитивні зміни у цьому бажанні працевлаштувати людину з інвалідністю? Зміни є, так, зміни є. Вони мало відчутні, але вони рухаються вперед. Не можна сказати, що держава повністю вже кинулася на самотек. Є й допомога від держави. Все залежить від того, чи сама людина хоче. Чи сам же та ж людина з інвалідністю, що вона хоче рухатися вперед. Більшість інвалідів з інвалідністю люди, вони стараються не виходити, замежовуються вдома. А життя ж таке прекрасне. Будь ласка, рухайтесь, виходьте. Так, є бар'єри, є недоступність, є багато всього. Це життя, до нього треба привикати і просто рухатись вперед. Так, про ці бар'єри трішки пізніше поговоримо детальніше, так. Далі будемо трішки ближче знайомитися з Лідією Кріпак, яка також завітала сьогодні до нас у студію. Через хворобу в дитинстві у неї з'явилися проблеми із слухом, але з Лідією Кріпак я не знайома, перший раз побачилась, але читала багато про вас, багато відгуків від робичан. Навіть писали, запрошуйте Ліду до вас, до студії, всі мають побачити цю талановиту людину. Оскільки ви не втратили духу, не втратили фантазії, ви просто творите дива. Розкажіть, будь ласка, детальніше про свої таланти. І не соромтеся, розказуйте, якщо можете, наскільки можете. А Андрій чоловік, Андрій буде говорити, пане Андрій, давайте так, розказуйте за дружину. Ну, давайте я так коротко, тому що Ліда... Їй важко говорити, вона так. Так, ну, вона досить добре говорить. Можливо, вона не все розуміє до кінця, зразу, але вона адаптується до життя. З дитинства батьки-викладачі навчили її розмовляти, їздили по всьому, ще тоді колишньому Союзу, і то їх... Це їх як заслуга. То, що Ліда зараз є така людина, що адаптувалася в суспільстві, і переважно більшість її розуміє. Ну, а що найбільше допомогло Лідії на її шляху адаптуватися? Так, щоб нас почули, можливо, люди, які також шукають шлях, як адаптуватися з такою проблемою і не знають як. Ну, як вона сказала, найголовніше в житті – це любов. Ну, от любов, у нас велика сім'я, у нас четверо дітей. І оця любов до один, допомагає до одного, розквітати Ліді. До дітей. Так, допомагає їй це. Але вона навчалася ще в юності на художника, так, щоб мати якусь професію в руках. Працювала по камню перше, плити. Ну і паралельно робила свої графічні роботи. Потім у неї був певний період, ну так, затишку. Але все одно вона постійно робила якісь ескізи, в неї накопичувалось то в папках. Ну і от недавно ми була в Дрогобичі виставка ляльок-мотанок, ну і ми пішли просто подивитися. А вона тих уже ляльок наробила цілу кучу, от дітям і знайомим. Ну її запросили в музей, ми привезли ці ляльки, ну і сказали, що у нас ще є певні картини, вона захопилась шкірою. І сказали, ну давайте попробуйте, поставте, там, подивитися. Ну і ми зробили виставку, виставка дуже сподобалась, потім ми поїхали до Трускавця, потім музей Біласа, тепер в Бориславі була виставка. Людям подобається. Це дуже добре. Так, людям подобається, бо мені багато хто розповідав про картини, наскільки вони красиві, наскільки Лідія талановита. Це мама чотирьох дітей. Коли вона це встигає, я просто не розумію. Але ви просто мега-молодець і справді дуже багатьох надихаєте, знаєте про це. Також у нашій студії ще Микола Вацюцяк. Трішки ближче познайомимося, хто не знає Миколу, хоча, мабуть, багато хто знає, бо Микола зірка у нашому регіоні. Розкажіть, будь ласка, про свій YouTube-канал. Ну, це все почалося в спортзалу, коли слідкуєш за YouTube-каналом, слідкуєш за всіма спортивними просто подіями. І також я натрапив на людей, які теж з обмеженими можливостями, і ведуть свій YouTube-канал. А мені захотілося просто розвивати не то, що україномовний YouTube-канал, а ще й показувати себе.
Тому що коли ти 12 років просто не ходиш, в 2002 році зробили операцію, яка заставила ходити на милицях. І я розумів, що, ну, що просто так здаватися не можна, потрібно якось щось робити. Плюс перша група офіційно працювати, ну, просто не дають. І я був зацікавлений у YouTube-каналі. І цей YouTube-канал, він зараз вже з нового року, йому вже буде і 4 роки. І воно дало такий поштовх для того, щоб його розвивати. І все почалося якраз зі спортзалу. Угу. Коли я починав жим лежачи з 10 кілограм, угу. Тобто моя хвороба артрогрипоз, вона не дає розвитку, тобто силових. І коли я вже дійшов до 28 кілограм, для мене прийшла ідея показати людям, як я це роблю, як я до того йду. І воно дало свої плоди, воно дало свої і результати, і більшості людей можу ходити по центру, хтось там StrongCrunch, привіт. Тобто це є приємно. Як канал називається? StrongCrunch. А перекладіть, будь ласка. На перекладі то є міцна милиця. Міцна милиця, так. Ми довго думали, я подзвонив до сусіда просто. Кажу, Арсен, треба назву, давай думаємо. І мені просто дали Incredible Crunch, тобто неймовірна, тобто милиця. І StrongCrunch. І StrongCrunch і на англійській мові звучить, і на перекладі, тобто і міцна милиця. Все, то було ясно, понятно, що то буде StrongCrunch. Логотип, мене сміялися з авторськими правами, тому що логотип – це є мого тренера, це є наш спортзал. Mm-hmm. Я до тренера підійшов, кажу, Богданович, потрібно знак, потрібно логотип. Бери, Микола, він твій, хлопці попрацювали комп'ютерною графікою. Все, а далі воно з моїми зусиллями, з моїми і фантазіями починалося все з малого і зараз набагато, тобто багато тих ідей, багато роликів роблю, і воно своє дає. Воно своє дає і воно своє дасть. Без милиць ви не можете ходити абсолютно. Це така надійна опора, міцна милиця ваша. Так. Ну, але у своїх відеоблогах ви багато показуєте, як живете. Навіть досвід навчання водінню, так? Розкажіть про це детальніше, дуже цікаво. Це все почалося, я дуже багато людей мені говорило, що я не то, що я, що перша група не має права вчитися в автошколі. Uh-huh. Є така штука, тому що перша група ділиться на дві категорії – А і Б. Uh-huh. Б має право, А вже не дозволяють. Але люди казали взагалі, тобто ти не маєш права. І мене це трохи ображало, і для мене було цікаво піти в СОЦБС, знати, поїхати у Львів. І просто заінтересуватися, чи маю право я їхати. Коли я пішов, мені сказали, на СОЦБС мені нічого не могли сказати, але сказали, збирай і документи. Коли я зібрав усі документи, це було довго, я це робив ті всі ролики, як я збирав документи, я це все робив. До речі, про збір документів, досить цікаво відбувався. Та це взагалі жарко. Чому, скажіть? Тому що я це все робив офіційно, я це все робив. Я собі сказав, що я нічого платити не буду. Тобто я сам собі сказав, що я сам це зроблю. І це, якщо людина, припустимо, би заплатила, вона це робила за один день, я робив це за 6 днів. Тобто біганина була дуже, дуже велика по поверхам, але воно того було варто. І коли я приїхав до Львова, зі Львовом теж такі пригоди були, коли я не знав дороги, по GPS ходив, GPS мало того, щоб мені показати коротку дорогу, а він мені через весь Шувар, там 3 кілометри я йшов, але я все ж таки йшов до тої автошколи, і коли мені сказали, ну я коли вже прийшов, питаюся, чи дійсно маю я право вчитися? Мені кажуть, ви маєте повне право, у вас перша Б. Коли зрозумів, коли то почув, все, стало легше. І все не марно стало. Документи, так, я розумів. Ну, коли я і дійшов, то, ну, то це був жах, 3 кілометри, ноги боліли вже. Думаю, Боже, ви сказали, так, ви будете вчитися. Коли то сказали, все, я спокійно пішов назад, поїхав просто додому. І дуже багато казали, що довго треба було чекати. Є випадки, що були, чекали рік, півроку, тиждень часу подзвонили, збирайте сумку. Все, за тиждень часу я поїхав, я там вчився. Ну, я попав як в санаторій. Там дуже круто було, годували, все було безплатно. Держава за тебе платить. Дуже, оце дійсно великий плюс, що хоч щось держава дає для людей з обмеженими можливостями. Коли сказали, ви отримуєте реабілітацію, їжу, навчання.
все безкоштовно. Там було як, ти вчишся. Якщо ти провалив, значить ти на другий раз вже їдеш за свої кошти. Uh-huh, uh-huh. Перший раз все держава тобі платить. І це було дуже і приємно. Три місяці і навчання. Їздив я на Жигулях, ВАЗ-21 і 04. Всі сміялися. Всі сміялися, як ти там випробовуєш свої навики. Ну, саме гірше то було заднім ходом, тому що на Жигульці їздити це було жах заднім ходом. Я там був саме гірший. Але нічого, слава Богу, воно все пройшло, воно якось здалося. І зараз вже і пройшов рік, як я маю вже ті, тобто і ці права. Але я так розумію, що вам їздити, вам потрібно спеціалізоване авто, так? Спеціально облаштоване. Так. Але є... Або автомат-коробка. Автомат-коробка. У мене права нога повністю здорова, просто ліва хвора. А для того, щоб отримати таке авто від держави, є шанси якісь? Вже нема. Вже я немає. Питався в соцебесі, я тим цікавився дуже. Тому що, чому нема? Був завод ВАЗ, всі ми знаємо, і він закрився. Так. Чому закрився? Тому що дуже багато людей захопилися польськими бляхами. Звичайно, що ВАЗ продавав автомобілі 4-4,5 тисячі доларів. Люди казали, що це є відро на колесах, ліпше взяти з Польщі. Або з гайками. Так, або так. І суть в тому, що люди від того відмовлялися. Наша держава ніби бореться, щоб закрити євробляхи, але заодно і закрили завод. А останню машину для людей з обмеженими і можливостями давали в 2012 році. Але і то не дочекався. Хто знає, чи я би дочекався, тому що вийшло так, що я був на черзі. Виявилося, мене ніхто і не попередив, коли виконується 18 років, тобто ти стаєш і неповнолітнім, ти повинен переробити документи, то, що ти стоїш і на черзі. Я того не знав, якось 25 років я захотів поцікавитися, які є черзі, виявилося, мене вже нема. Тобто все, я просто пропав. Зрозуміло, так я сумно. Я перездав всі ці документи, потім мені приходить лист зі Львова. Ну, все, в мене вже був тобто висновок, що я придатний до ручного водіння, але черга там 5-тисячна, тобто до машини, а в рік видавали 8 машин у 12-му році. Ну, п'ятитисячне, тому нас казати, правнуки і не доживуть до самої тої машини. Ну, зараз я ще так, Миколу, поправлю, зараз ще є таке, що можна придбати автомобіль, пригнати собі самому з Польщі, де держава може підтримати в розтаможці, повністю оплатити розтаможення автомобіля. Я думаю, хто буде мати бажання. Це дуже корисна інформація, так. Дуже, хто буде мати бажання, може поцікати. Вона зараз, звичайно, що наші соцзахисти, соцсебеси, вони дуже мало надають людям інформації. Не дай Боже, хто хіба стане і став туди, з людина з інвалідністю, потрапив туди. Інформація практично дуже мінімальна. Треба все самому шукати, виясняти, узнавати, хто в родині має, і узнавати, що тобі положено, що не положено. Для кожної групи є свої категорії і свої проблеми. І це проблема, дійсно, дуже велика. Бо рахую, що соцзахист міг би таким питанням проконсультувати людину, яка стала з інвалідністю, хоча б принаймні, що їй потрібно. Ну, чи потрібна їй реабілітація, куди вона може безкоштовно поїхати. Які є реабілітації, види? Бо тому що кожна людина з інвалідністю має свої такі різні травми, розумієте? І кожному потрібно індивідуально щось своє, щоб знайти своє. Ну, на це, звичайно, я думаю, що Микола, він вже теж стикався з цим. Ні, ну так, а на рахунок от тих, то, що ви сказали, і тут не так. Хіба проблема візочників, тут же і проблема і незрячих. Я тут вам же скажу, проблема, на... і які... недочуваючи, дуже-дуже велика, і вона дійсно така є, існує. Але я думаю, є, і не можна сказати, що нема людей хороших, чи лікарів. Так. Є вони. Ну, на власному прикладі я вам скажу, що в мене теж є невеликі проблеми з зором, і хотіла для себе з'ясувати, чи зможу я виробити інвалідність собі, чи ні. То я не знайшла відповідей практично ніде. Тому буду продовжувати шукати, але поки що конкретної інформації ніхто навіть з лікарів мені не дав поки що. Там треба досліджувати, проходити щось, ну, але хоча б є якісь рамки. Ну, не знаю, ну, поки що мені відповідь, я поки що відповідь не знайшла, але я буду її шукати, так. Ну, і також у студії у нас є ще громадська активістка, так, Лідія Мазурчак, яка не залишається байдужою до проблем чи ось тих бар'єрів, що стосуються маломобільних груп,
про людей з інвалідністю. Скажи, будь ласка, наприклад, у твоєму рідному місті у Бориславі, чи взагалі пристосоване місто до людей, чи робить щось для того, щоб людям із інвалідністю було комфортніше в цьому місті? Я б сказала, що місто не пристосоване і для людей без інвалідності. Ходити неможливо, а їздити на візку чи пересуватися на милиці взагалі. Ну, навіть мови нема. Ну, також зараз стоїть гостре питання. У нас в Бориславі є школа, де навчаються дітки, які теж пересуваються на візку, їх возить спеціалізований автобус. Але містом вони їздити не можуть, немає заїздів. Бордюри занадто високі. Також неможливо потрапити ні в бібліотеку, ні навіть в ту саму лікарню чи поліклініку, навіть в школи. Це просто жах. Ну, щодо Дрогобича можу сказати, бо ми нещодавно мали ефір на тему транспорту, і батьки запитували, наприклад, що є інклюзивний центр, а ось маршрутний транспорт туди не їде. В міській раді сказали, що батьки самі таких дітей відмовилися, тому палка двох кінців і не зрозуміла ця ситуація, але насправді все має бути правильно зроблено. В Бориславі є шкільний автобус, я так розумію. Тільки один автобус, він має пандус, і, там спускається. Події допомагають там дітям піднятися. Решта автобусів, ну, жах. Просто я не маю інколи. Ну, Богдан далеко не завезить, як кажуть. Ну, так. Ось щодо до Сергія одразу ж запитання. От скажіть, будь ласка, є все ж таки створені пандуси у Бориславі? Ви, мабуть, їх вже випробували на собі. Чи зручно, чи ні? Чи роблять так, аби зробити? Ну, я вам скажу, що так, пандуси є. Є, але вони зручні чи? Але є за часу, ще, які були поставлені ще до Союзу. Ага. Розумієте? Вони або зависокі, або закруті. Або металічні, які незручні. Тому, а та, що... як іде зима, в тому металічному пандусі... Це небезпека. Так, так, люди досить... Ніхто не проїде. Я деколи коментую, я рідко коментую дещо у Фейсбуці, але деколи коментую, у нас теж тут деколи роблять доріжки. Ну і замість того, щоб впустити саму доріжку за пониженням, вони беруть, просто вкидають з боку бордюр, заливають бетоном, і вони вважають, що це вже є побудований пандус. Ну, хотів би сказати, що це трошки переведення коштів таких бюджетних, і хто таке приймає, яка, звичайно, в цю сферу так не пірнаю глибоко, бо сама людина я зайнята із будівництвом. Але досить заїдає, бо тому що люди, які, можна сказати, ходячі, як ми так називаємо, вони ж так же впливають на це. Вони можуть сміло, та же мама з колясочкою, наприклад, йде чи в той же центр, де немає, наприклад, пандусу, де є сходки, а вона з візочком. Вона теж має повне право, може написати для встановлення пандусу. Зараз не потрібно якихось сверхістественних, можна написати просто заяву, що для встановлення пандусу в течение 30 днів він буде встановлений. Тепер не потрібно, так як це треба було створити громадську організацію по доступності міста. Зараз можуть самі люди. Чим буде більше звернень, тим більше буде краще для суспільства. Але тут зразу наступне питання. Пандус встановлений буде за її стаж, але чи по нормах? І чи буде зручно по ньому? Скажіть, будь ласка, на власному досвіді, чи десь в сусідніх містах, десь близько біля нас, є пандуси, які добре зроблені? Виконані по ДБР? Так, так. Ну, наприклад, у мене в місті в Бориславі немає. Немає. А ось в сусідніх містах не зустрічалися, так щоб показати, ось ті добрі. От Львів, Київ, де я був, от я знаю пару міст, де дійсно зроблені по ДБР. Харків, наприклад, ну досить непристосоване місто. Я думав, що Харків... Уже таке місто, що досить пристосовано. Ну, вокзал там, наприклад, перше, що от ти приїжджаєш на поїзді, ну, вокзал зовсім не пристосований для людини з інвалідністю. То просто жах. Навіть сходити, вибачте, в туалет, ну просто нереально, бо ти до нього не доберешся. Купа ступінь, купа всього. Ну, і це навіть не треба біда. Далеко йти, навіть сусідній Трускавець. Здавалося б, приїжджають люди із інвалідністю на лікування, і немає ні пандусів, ні заїздів, а вокзал – це суцільні сходи взагалі. І я не розумію теж, чому так відбувається. Я би вам би хотів би так сказати, я коли вчився в автошколі у Львові. Ну це не хіба я переб'ю, Микола, ну це не хіба пандусів стосується. Так же само має бути для незрячих спеціальні доріжки. Ну це має бути для суспільства всього, зрозумієте? Всього, так. Люди є різні, і всі ми з вадами різними є. І я вважаю, що це біда держави, що вона
якщо і роблять, роблять, бо і міняють бордюри, міняють, то, але не враховують це. І приймають просто це, списуються чи кошти, чи ми рухаємося до кращого, але такими черепашечими кроками. Дуже, так, дуже. Так, Микола, ще ви? Так само, як сказати, у Львові, як я вчився, так, то дана школа, де я вчився в автошколі, вони контракт мають з маршрутками, наприклад. Так. Їде ціла просто здорова маршрутка 16-ка, і вона призначена для людей з інвалідністю, які на колясках. Тепер ти ще зробили трамвай. То значить вже щось нове, бо тоді я ще не бачив. Ось, то дійсно є маршрутка, що водій і не встає, він просто включає, і воно само і виїжджає. Тобто, ну, це потрібно, щоб і дійсно хтось на то вплинув. Або навіть в нас у Другобичі, от навіть я, людина на Милицях, я дуже часто їду у маршрутках, і також все залежить від водія, який їде. Якщо, припустимо, він мені стане ближче до самого і бордюра, залізти мені дуже легко. Дуже часто було, що чи можливо не бачу, чи як, стає подальше від бордюра, ну залізти сам я вже не можу. Тобто мені потрібно, щоб хтось мене взяв під паху, потягнув, тому що перша сходинка дуже висока. Залізти самому, то нереально. Ну, це, просто. Пане Микола, я думаю, що це проблема самих же громадських організацій, які не проводять, бо мали б якісь проводити певні заходи із нашими маршрутчиками. Є ж багато створених, організацій по інвалідності, які просто не хочуть виконувати свою роботу, бо по мірі можливості просто створили їх, але вона не функціонує так, як має бути. Можна створити і провести з шоферами, ну, та якби певні уроки, як вони себе мали би поводити. Це обов'язково, це просто супер ідея, вона має бути втілена і приватними перевізниками, і державними комунальними структурами. Бо, для прикладу, нагадаю про випадок, який нещодавно стався у Другобичі, ми вже піднімали цю тему, де водій маршрутки, не знаю, не побачив, що сталося, я не можу сказати вам, бо деталі ще з'ясовуються, але закрив двері перед чоловіком, який також з дитинства має інвалідність, і він впав, і тепер має травму, через яку взагалі ходити не може. І тут зараз цю ситуацію досліджується Орес Степанович, знаний викладач у Другобичі. І дуже, в мене сподівання, ще раз хочу зазначити в ефірі, що все ж таки з'ясують, хто був тоді за кермом, знають, яка це була маршрутка. Тому, ну, поки що ще деталей ми не знаємо, тому не будемо говорити, але така ситуація є, і це... Воно десь так, аж жаль, змушує вибухати. Ну і ще у нас є запитання до Лідії Кліпак. Ми поговорили так про такі бар'єри, так, які зустрічаються на дорозі. А щодо суспільства? Чи відчували ви колись таке упередження від суспільства? Чи, як ми з'ясували, були у вас наставники, які допомагали вас, але чи зараз, ось, наприклад, в буденному житті, чи є якесь таке упередження? Стає, трапляється, і то часто. Як ви думаєте, чому так відбувається? Не готове суспільство? Тому що суспільство, ну, обізлене на життя, на владу, на ситуацію в країні. І тому, якщо... Але це не виправдовує якусь ситуацію. Ну, це якось так. Це зрозуміло, що не виправдовує, але якщо людина зла сама по собі, то вона реагує навіть на справну людину, такого як я, негативно. А коли... Ну, частіше це трапляється десь при покупці певних речей і так далі. Є певна категорія людей, які навіть гарного купця не сприймають, а вже про якісь обмеження, ну, не хочуть розуміти просто. Важко, вона мусить з собою носити, писати, показувати. Ну, хтось махне, хтось... Переважно Другобич невелике місто, тому її знають уже і сприймають нормально. Але є десь нові продавці, з'являються ще щось. Деколи бувають бар'єри, ну, то дуже портить настрій. Та звісно. І вона відчуває себе, ну, обмеженою. Обмеженою, то їй нагадує. Це нагадування... Коли вона забуває про те, що вона має ці обмеження, вона щаслива. А коли вона за це пам'ятає, тим більше, коли її нагадують, то
Так, ну але треба піднімати, як на мене, ці теми, говорити на ці теми, бо суспільство має звикати. Можливо, якось, знаєте, колись люди, які мали вади, старались взагалі не виходити ну, власне, на вулиці, через цей такий стереотип в світі з'явився. Навіть, наприклад, у нас в Бориславі йдемо з Сергієм по вулиці. Ну, в принципі, що тут такого? Люди на нас дивляться, ніби ми якісь марсіани. Ну, як це? Людина на візку, людина ходяча, каже Сергій. Ну, дуже дивно їм. Ну, і крім того, чомусь люди думають, що люди з особливими потребами, вони не мають права ні на що. Але це люди такі самі, як ми. Ми всі рівні, ми всі маємо право працювати, любити, створювати сім'ї, реалізовувати себе. І не має бути ніяких бар'єрів і обмежень. І живий тому приклад Нік Вуйчич. Всі ми знаємо, хто це такий. І всі захоплюються ним. Так, нам написали слухачі, зачитаю, одним дано все, а вони не здатні на найменше. В той час, коли інші, маючи краплину у морі, готові нею наповнити весь океан. Петро нам написав ці слова, і насправді вони прекрасні, і про наших гостей це точно. І Олександра нам написала, добре, що підняли тему конкретизації докладного переліку пільг, які мають надавати державні структури. Давно визріла потреба дорожньої карти для людей із інвалідністю. Ось так. Що думаєте щодо цієї пропозиції, саме дорожньої карти для людей з інвалідністю? Ми десь трішки обговорили, зачепили, але хто має бути ініціатором саме створення такої карти? Напевно, громадські організації. Громадські організації, і не тільки громадські організації. Я би сказав, що і сама би влада теж би мала би брати в цьому участь, тому що сама громадська організація, ну, я не думаю, що вона так потягне із картами саме. І я думаю, що і самі ж і громадяни мали би допомогти в цьому. Суспільство має приєднуватися, має приймати людей такими, якими вони є. Так, звісно, ми всі, завжди хтось буває не в настрої, все, але вести себе толерантно можна любому із нас. Звісно, так. І я не бачу, якщо люди якісь такі, я просто дивуюсь людям. Звісно, можна відреагувати агресивно, якщо вже ситуація заходить і вкрай, як кажуть, яка мені не подобається. Але в переважності, як кажуть, не чіпай дурного і не будеш сам дурний. Так. Щодо 3 грудня ще хочеться відзначити, у світі так відзначають День інвалідів, так, Міжнародний день людей з інвалідністю, правильно так сказати. І я спілкувалася з одним чоловіком, який не хотів себе називати, але він так досить агресивно до цього дня відноситься, бо каже, в цей день можуть згадувати, листівки надсилати, або приходити з влади, зробити так, фотографії і приносити подарунки, та, і воно його бурює тим, що проходить цей день, а потім всі забувають. І коли навіть стукаєш двері, їх не відкривають. Ви що до цього дня думаєте? І що можна робити в цей день, щоб привертати увагу? Я, чесно говоря, про нього дізнався про такий день недавно, може роки як 2 тому назад, коли сам був у Львові на Хуторівці. Я навіть і не знав, що такий день існує, чесно говоря, хоч сам вже там 12 років як з інвалідністю. Ну, я до нього відношуся, як вам сказати, мене ніхто ніколи не запрошував, щоб його празнувати чи ще щось. І я вважаю, воно мені не мішає лично. Я на нього не обіжаюся, мені від нього, як кажуть, ні користі, ні. Тобто заходів у вашому місті не проводиться навіть в цей день? Я не можу вам сказати, бо я... Не проводяться. Не можу вам сказати, наскільки я... Взагалі, заходи в місті для людей з інвалідністю проводяться досить рідко. Переважно це День Незалежності або День міста, і це спартакіади. А так, щоб якісь масштабні, щоб залучати більше людей так ходячих, то немає. Микола Вацяцяк, ви не чули про такі заходи і ніколи не бували? Я був, були? В нас в будинку культури і кожного року проводять. Кожного року проводять. Розкажіть детальніше про це. Ну, я був раз, я знаю, що якщо є люди з обмеженими і можливостями спортсмени, то або мер міста, або помічники мера міста приходять, вручає і нагороди таким людям. Є маленькі концерти, я знаю, що бере участь і наша Надія, яка знаходиться на Чорноволі. Ну, я пам'ятаю, я був дуже давно, але раз. І все. І в таких заходах більшості беруть участь навіть просто дивитися і пенсіонери.
Ну і все, ото що я раз бачу. Ну і люди з третьої, другої категорії, так, бо ми ж не хіба говоримо про, про першу групу, є ще так, і друга, і третя. Так, це група. Такі заходи більш офіційного характеру. Звичайно. А чи є у нашому регіоні, в будь-якому місті, та десь близько такі заходи, де людина з інвалідністю може чогось нового навчитися, чи там зможуть за допомогою пристосувань нові навики якісь втілити? У нас немає. Немає ні в Бориславі, ні в Дрогобичі, ні в Трускавці. Можливо, Надія проводить деколи для людей з обмеженими можливостями, але щоб хтось другий, ні. Ну, а щодо спортивних якихось занять. Знаю, що Сергій навіть займався так, був у баскетбольній команді, це так вражає просто. Я захопився був дуже, коли приїхав. А чому були? Раз. Ну, в даний час, зараз я не займаюся баскетболом, тому що у нас графік у баскетбольній команді досить пізній. І це у Львові? І це у Львові. І мені добиратися... Вся проблема в тому, що нема де переночувати. Не завжди можна заночувати, наприклад, там, де я міг, і це проблема. А коли людина не займається, не тренується, в нас все ж таки втрачає навички свої. Звісно, так. Я перший раз, коли попав на баскетбол, я дуже був здивований, побачивши це. Зараз наша команда називається «Фенікс», львівська баскетбольна команда, досить енергійна, досить така сильна команда. Зараз вони 26-го, так? Так, 26-28-го. Грати з поляками. На ігри героїв. І бажаю їм там перемогти, взяти досить непогані місця. Львів більш розвинутий в тому плані. Є лучники, де можна баскетбол. Ну, мені сподобався саме найбільше баскетбол. Баскетбол. Так. Є, де можна багато чим знайти. Є для шийників боча, чи той же, теж на візочках спортивні вони мають свої. Той. Ну, це все, я кажу, все брак інформації. Люди, які би себе хотіли, вони можуть поїхати навіть до нас, вже в Турківський район, в Явору, де в нас є спортивний комплекс, досить непоганий, побудований. Але це все через інваспорт. Такого, як у нас, я не знаю, в Дрогобичі немає, у нас в Бориславі теж немає. Немає нічого. Досить шкода. Я знаю, до речі, ідея школи... для тренерів ось створити, можливо, так, команду. Я колись з таким питанням під'їжджав до себе по спорту з депутатом поговорити, щоб створити там, чи теніс, наприклад, настольний, чи то... дуже важка тема, я розстроєний, звичайно. Діло в тому, що проблема вся в тому, що я би міг би тим зайнятися питанням. Але проблема в тому, що я не пишу проекти. І в них в написанні я, як кажуть, слабонький. І в даний час я маю ідеї, як створити і покращити цю ситуацію. Хочеться створити свою організацію, яка би займалася щось у виді спорту якогось. Вона в дані поки що в розробці в мене в голові і в тому, щоб знайти людину, яка би могла би бути директором і вирішити деякі справи. Тому що не завжди я можу добратися там, де мені потрібно. Досить є багато в нас недоступності, де треба дійсно побігати, а це досить складно. Ну, буду думати, що в нас все вийде, і ми щось створимо на базі такого щось спортивного у місті Бориславі. Це ну, було поки дуже що це на розроботі, так що ще зарано це говорити. Я ще хочу розповісти про Дрогобичанина Івана Фідика, який мав бути сьогодні у студії, але в нього чергові якісь змагання, так? Це Дрогобичанин і дворазовий чемпіон світу із шашок, і він є також людиною з інвалідністю, він незрячий. Але він дворазовий чемпіон світу. Пан Іван дуже хотів до нас завітати, але так сталося, що у Львові у нього заходи, тому не прийшов. Але ми будемо раді його бачити ще у нас у студії. І справді, люди є унікальні, які не здаються. Захопився він шашками і знайшов для себе Дрогобицький клуб «Софія». І саме там розвинув всі свої навики і став чемпіоном світу. Це дуже круто. Тому, пане Іване, Фідик, вам величезне вітання від нас. Ну, можливо, ви нас слухаєте. Ще хочеться запитатися вас, пане Андрій, можливо, Лідія колись ділилася з вами такими ідеями чи мріями, які б вона хотіла реалізувати саме в нашому регіоні, у нашому місті? Ну, Ліда, ну, вона людина працьовита, активна, і
Вона працювала в комбінаті міського господарства і оформила там актовий зал. Хто поцікавиться, може подивитись ліпниною по стіні. От це її зацікавило. І якби пан Сергій щось підсказав в тому плані, десь на якомусь об'єкті вона може ліпити на стіні все, що завгодно. І любі форми. Угу. От це її цікавить. Але то вона у нас вдома стіни обробила всі. От цього вона би хотіла, в цьому угу. просуватися. От такі, але от де немає, але нема де реалізувати все це? Ну нема, та, тому що, ну, розумієте, яка ситуація. Ми не знайомі з будівельними якимись фірмами, угу. чи хто там робить дизайн і так далі. Я працюю в пожежній охороні. Ліда, от дітьми займається. Ну і паралельно. І творить. Творить, так. А просто ситуація така, що треба працювати тим, що подобається, щоб воно приносило зиск. Mm-hmm, так, тобто звісно. Давати собі ради. Воно отака тільки мрія. А решта, я думаю, далі по її творчості ми поступово підемо далі з виставками, з шкіряними картинами, з шкіряною пластикою і з графікою. Тут у нас так уже здійснили mm-hmm. в якійсь мірі. Так. Оця от тема її цікавить. Ну, тут нема де розвернутися поки. Ну, якщо нас хтось зараз слухає, хто все ж таки ідеями Лідії Кріпак може зацікавитись, то шукайте в Фейсбуці, пишіть. Ви від цього лише виграші будете. Повірте, оскільки Лідія дуже талановита. Сергію, інколи хочеться вас запитатися, бо бачу фото у Фейсбук, які ви активно виставляєте. Як ви підкорюєте інколи ці висоти? Як ви взагалі робите ваші роботи? Це величезні такі каміни. Це... Як ви це втілюєте взагалі в реальність? Ну, це досить складний процес це роботи. Дуже складний. І мене так теж досить багато людей питають, а особливо мене питають і мої вже знайомі хлопці-візочники, як я працюю, бо хотіли би також себе якось реалізувати. Бо ви ж розумієте, що на пенсію не дуже проживеш, і, як кажуть, лишня копійка ніколи не помішає. Звісно, це перші рази мої були невдачні, травматичні. Ну, все як я би прирівняв, всьому можна навчитися, це як маленька дитина. Перше повзає, потім ходить, потім дивиш себе, вона пальці в розетку не запхала. Ну так і я. Пробував з меншого забратися на риштовку, потім з вищого. І все з досвідом прийшлося, з пристосуванням. І якось так потрошки. Я пристосовувався дуже важко, тому що в мене була на роботі ще спина. Мало що з ногами проблема, то і ще й зі спиною. Мені приходилося прикріпляти анкерні болти до потолка, прив'язувати шнури, аби я міг якось триматися, не падати. Але я цю ідею не завершав, бо розумів, що мені потрібно з чогось почати, якось закріпитися, а далі вже буду бачити по ситуації. Ну і так я перейшов більш на складні роботи, більш каміни, вже вищі роботи, які вже були і по 3 метри, і по 4 висоти, де вже старався розвивати і ноги. Бо тут треба було лізти по драбині, з допомогою батька свого, бо батько у мене вже пенсіонер, правда, але допомагає і підтримує мене досить сильно. І він бачить, якщо я маю якісь свої проекти в голові, які би хотів би реалізувати, допомагає мені в цьому створити. І я йому за це дуже вдячний. Бо тому що дуже важко знайти людину, яка би могла би працювати з людиною з інвалідністю. Я мав 2 робочих, які працювали з тобою, ти їх вчиш, навчаєш камінним роботам, вони потім тебе залишають, mm-hmm. і ти вже лишаєшся якийсь певний час, де ти вже береш якусь певну роботу, і тобі треба її виконати, а ти лишаєшся без рук, бо тому що не все я можу зробити. Таке, звісно, так. Та, є такі речі, які мені потрібно, щоб була б якась допомога, щось створити. Я не хіба займаюся камінами, я займаюся євроремонтами, так же само ліпнина, як ви говорите, ми з вами переміняємося номерами, я думаю, що ми реалізуємо якісь, пані Лідії дамо якусь можливість поліпити по стінах, якщо вона любить це, і я думаю, їй також не помішають кошти,
бо це все ж таки той. Ну, в даний час в мене зараз ліпнина є одна, яку завершують. А як буде щось на декоративних роботах, я, звісно, допоможу, чим зможу. Звертайтеся. Дякую. Я думаю, це прекрасно. Що так. Це ми якось вже обговоримо вже не в час ефіру. Так, Микола Вицюцяк, хочеться ще запитати у вас про таку ідею на свято Миколая. Я підгледіла у вас на сторіночці на YouTube-каналі. Розкажіть детальніше про цю вашу ідею. Це як сталося? Якщо чесно, це сталося рік тому, коли я вчився в автошколі і Вартогалицькі новини запропонували мені допомогу. Тобто зробити відеоролик про мене. Mm-hmm. Звичайно, для мене це було щось таке неймовірне, що і за YouTube-каналом мене хтось, по суті, замітив. Коли мені зробили рекламу, дуже багато людей захотіли допомогти мені, бо була суть в тому, щоб назбирати гроші на відеокамеру, яку для мене, якщо би я би збирав, це для мене би мало би бути 8 місяців, щоб я її збирав. Дуже багато людей допомогли. Пізніше появилась жіночка, яка сама подарила мені ту камеру. Ну і пару днів тому я сидів, і я просто зрозумів, що рік тому мені і допомогли, і того року я щось хочу зробити. Або щось і віддати, або комусь і допомогти. Звичайно, крутилося в голові, кому допомогти, кого знайти. А не треба шукати. В нас є будинок гаранта, в нас є сироти. І звичайно, що я розумів, що я один, багато зробити чогось і не зможу. Якусь певну суму я дав від себе самого, там собі сховав. І долучав і людей, що хто має бажання, хто хоче матеріально, тобто грошима, допомогти, словесно теж так само. Тобто, бо тому що я дуже сильно боявся, що мене почнуть і критикувати. Чому? Але так як я людина з обмеженими можливостями, куди я лізу? Тобто я так думав, але дуже багато підтримки було, дуже багато слів таких, що наоборот мене вдохновило це. Зараз ми зібрали певну суму, і я сказав всім, що ми закупляємось коробочками солодкого. Ми, якщо залишаються кошти. Звичайно, ми велику суму не зібрали. Мені багато хто писав, що іменно треба подарити. Я об'яснив, тобто, людям, що це поки що і нереально, бо нема тої суми. Але моя така думка, що краще подарити щось, аніж взагалі і нічого просто. І таке поки що ми вже пустили процес, і ми маємо дзвонити до директора гаранта, я вже дзвонив, і нам повинні сказати, в який день, яку годину, щоб були діти, був директор, і я туди маю поїхати і дати всі ті подарунки. А збір коштів ще продовжиться? Так. Заходимо на канал Микола Вицюцяк, переглядаємо деталі. Давайте підтримаємо ідею Миколи, вона дуже чудова, і насправді це свято казки добра має бути для усіх. Саме основне, що справедливо. Справедливо, так. Так і має бути. Насправді, і захоплююся ідеєю Миколи, який, попри те, що йому ще би мали допомагати, так? Він сам хоче допомагати, робити казку для людей. Це дивовижно. У нашому регіоні, також я дізналася через місцеві ЗМІ, є ще унікальний хлопчина з дуже добрими очима, Остап Попович. Він з народження не розмовляє, не чує, але попри також життєві свої труднощі, знайшов себе в житті і є прикладом для тих, хто нарікає на світ. У своїй майстерні Остап виготовляє із металу все, від ювелірних виробів до ретро-велосипеда, який є у Дрогобичі. Унікальні люди, які просто не здаються, мабуть, якби всіх зібрати, то я вже боюся навіть уявити, щоб ви могли зробити у Дрогобичі і збудувати. Тому дуже хочеться навіть, щоб ви мали між собою контакти, бо це просто фантастика інколи. І коли відкриваєш для себе таких людей, то відчуваєш якесь таке неймовірне щастя. Тому я, наприклад, дуже щаслива, що з вами особисто зараз тут перебуваю у студії, і це мене ще більше надихає. Ну і ще хочеться на завершення програми, мабуть, у кожного з вас якісь побажання, які би хотіли донести до суспільства, чи до влади, чи до будь-кого, кому вам заманеться. Давайте розпочнемо з вас, Сергію. Бажаю всім міцного здоров'я, звичайно, бо воно саме головне, що саме найкраще, що можна побажати, це здоров'я.
поваги, толерантності. Любіть один одного. Проводьте більше часу своїми рідними, близькими, з дітьми. Робота роботою, вільний досуг, як кажуть, досугом. Всім бажаю здоров'я. А влада, я думаю, навчиться наша, або ми їх навчимо, як би вона би мала працювати. Не все зразу і не все за один день. Я думаю, що все буде добре. Я теж думаю, що все буде добре. Лідія, мабуть, Мазурчак буде більше звертатися до суспільства. Так. Я громадська активістка у Бориславі. Так, потрібно робити наше життя і наші міста більш доступними. Ну і також пам'ятати, що всі ми рівні, і життя в нас одне, і треба жити тут і зараз. І думати, звісно, про майбутнє, але на ньому не зациклюватися, і не зациклюватися на грошах. Так, це справді важливо. Микола Вицюцяк. За що я можу побажати? Я би побажав би людям думати так, як я, бо, якщо чесно, я думав, що я зберу гроші, так як каналу 4 роки, куплю фейерверк і покажу людям ось ту красу. Але я розумію, що та краса буде тривати 2 секунди просто. І я зрозумів, що краще гроші дати дітям. Побажати, якщо маєте здоров'я, то бережіть його. Бо навіть ми, не маючи того здоров'я, ми стараємося бути здоровими, стараємося робити те на рівні зі здоровими людьми. І я дуже часто бачу здорових людей, які не шанують його, які навіть жаліються, що їм важко. Я завжди кажу, ну, до своїх друзів, ну, подивіться на мене просто. І ви зрозумієте, що життя, воно набагато прекрасніше, ніж ми його в голові собі накручуємо. Навіть не дивлячись на те, чи на дворі хмарно, чи дощ. Просто потрібно і вірити в себе, і іти через, як казав пан, що він багато помилок робив у своїй роботі, але так само і ми. Ми робимо помилки, але ми на помилках просто вчимося. Так. І потрібно в себе вірити. Віра – це є саме головне. Так само любов, віра. Воно робить все своє диво. Головне – вірити. Я думаю, що ви цю віру показуєте дуже багато на своєму YouTube-каналі. І багато людей, які можуть його переглянути, навіть по досправні, вони можуть багато навчитися у вас. Я показую прості речі. Мені раз сказала одна людина, яка подарила мені камеру, сказала: Микола, мені твій YouTube-канал подобається із-за того, що тебе просто та в тебе все просто. Якщо я дивлюсь твої відео і бачу тебе вживу, що тут, що відео, одне і те саме, ти не міняєшся. І тому я показую те, яке я є отут зараз, і все. І це прекрасно. І до сім'ї Кріпак хочеться звернутися. Найперше вам подякувати за цю, пане Андрію, ваші погляди, вашу підтримку і вашу любов, з якою ви дивитесь на Лідію. І це, мабуть, допомагає їй в житті настільки розвиватися, квітнути. Це її заслуга, тут мої заслуги. Ну, насправді це дуже важливо. Лідія сама не раз сказала, що для неї найважливіша сім'я. І це її такий міцний фундамент і трамплін до її висот. І Лідія Кріпак, ну, просто мега талановита людина. Тому ще раз хочу звернути на це увагу. Багато хто з Львів Дрогобичан просто дуже цінує роботи Лідії. І дуже сподіваюся на те, що будуть ще більше виставок, щоб ми ще більше мали змоги бачити ваші роботи. І взагалі, щоб ми бачили не лише на виставках, а десь навіть заходили в приміщеннях, бачили роботи Лідії Кріпак, бо це справді дуже-дуже потрібно. Вам дякую за те, що завітали. Окремо хочеться відзначити кожного із вас через те, що ви не боїтеся говорити на будь-які теми. Просто ми посиділи, як правда, за кавою або без кави, але поговорили на важливі теми. Бо нам справді час було поговорити про це. Дуже сподіваюся на те, що всі ваші мрії, бажання, ідеї усі будуть втілені у життя. Звертайтеся, якщо будемо мати змогу, ми обов'язково вам допоможемо. Ну і, звісно, двері рідної радіостанції завжди для вас відкриті. Мабуть, знаєте, суспільство, хочу так трошки виправити, воно буде готове до всього цього, воно буде змінюватись. Я вперто в це вірю, і навіть, знаєте, інколи, можливо, хтось думає з людей з інвалідністю, з якими я спілкувалася, що вони не хочуть, щоб їх жаліли. Так? Не хочуть, мабуть. Але, що додам, як на мене на собі переконалась, почуття захоплення людьми цими
і жаль, вони несумісні. І коли ти ними захоплюєшся, то просто почуття жалю немає. Себе можеш якось неповносправно почувати. Тому ще раз вам дякую за те, що ви є, за те, що ви просто представляєте наш регіон і що ви завітали до нас у студії. І завершити хочеться розповіддю про співачку нашу Оксану Винницьку, також яка дуже відома у нашому регіоні. І зараз ми послухаємо композицію. Оксана також з непростою життєвою долею. Вона втратила зіру 19 років, але не здалася. Стала співачкою, поетесою, композиторкою. Вона володарка двох поетичних збірок та двох аудіоальбомів. І у творчому доробку Оксани понад 50 різножанрових пісень та понад 25 сольних концертів у різних містах Західної України. Оксана також сьогодні мала прийти до нас у студію, але, на жаль, захворіла. Та все ж, Оксана Винницька буде сьогодні у нашому ефірі із композицією «Крила». На завершення ефіру ми її послухаємо і передаємо вітання. Ось такою сьогодні була дуже зворушливою, дуже приємною для мене програмою. Нам час поговорити. Ще раз дякую за те, що завітала. І дуже сподіваємось на те, що зустрінемось ще найближчим часом. Дякую.